Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Року Росія може відрядити воювати в Україну кілька тисяч військових із Північної Кореї, пише Washington Post. Там мають інформацію, що солдати із КНДР вже проходять у Росії бойовий вишкіл, а дехто із офіцерів вже перебуває на тимчасово окупованих територіях України. Спостерігають за діями росіян і вивчають поле бою. Раніше, нагадаю, у ЗМІ з'являлася інформація, що під Донецьком ліквідували 20 окупантів, включно із північнокорейськими офіцерами. Куди саме направлять нові загони із північнокорейцями, поки що невідомо, пише Washington Post. Один із варіантів – російське прикордоння. Тоді Москва зможе вивільнити власні війська для участі у бойових діях в Україні.